Продукти харчування для немовлят, засоби гігієни, антисептики та інші не менш важливі товари. До однієї з міських дитячих лікарень в Саксаганському районі надійшла чергова партія цінного вантажу для маленьких мешканців нашого міста. Це стало можливим завдяки міській федерації рукопашного бою за всебічного сприяння міської влади. Спортсмени організували збір, доставку, а також безпосередньо розвантажили все – 17 коробок. Ми вже не в перший раз привозимо гуманітарну допомогу для нашого населення. Ми вже доставляли гуманітарну допомогу в амбулаторію міста Кривого Рогу для діточок віком від 0 до 3 років. Це для криворіжців, які не покинули місто і залишаються на території України. Також привезли вантаж з дитячим харчуванням, суміші для немовлят, засоби гігієни, це і памперси, і вологі серветки тощо. Це вже третій за ліком вантаж допомоги, який надійшов завдяки міській федерації рукопашного бою, віце-президентом якої є Юрій Вілкул. Очільник міста наголосив, що абсолютно всі медичні заклади Кривого Рогу, лікарні та амбулаторії працюють для наших співвітчизників та новоприбулих криворіжців. Ми працюємо в місті з багатьма фондами, з волонтерами, і нам дуже приємно, коли наші спортивні федерації теж займаються допомогою нашим жителям, дітям. Наші спортсмени активно включились в допомогу жителям міста. І я благодарен Федерації рукопашного бою. В Кривому Розі військова адміністрація створила стратегічний запас медикаментів та продуктів харчування на декілька місяців. Його постійно поповнюють як зусиллями місцевих органів влади, так і з залученням міжнародних організацій та гуманітарних надходжень за кордону, якими доправляють до нашого міста десятки тонн різнопланового вантажу. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.